Що ж це за сонце таке холодне сьогодні? Через вікно, наче тепло, вийдеш на двір, не можна вдержатися на дворі. Дід кожуха. Та дід, да. Дід надів кожуха і щось таке робить. А то вискочив на двір та й назад утік. То сидів, ждав, поки потепліє, та побачить, що не скоро, да. І почав своє гніздо тут робити. Ох, як тут хорошо. Тут вітру не буде, можна сидіти, так? Да? Да. Залізти сюди та й сидіти. Тут буде тепло, на сонці нагріється. Ох і вітер. Вітер хоч і з моря, але який же ж він холодний. Завтра таки навіє дощу і снігу, що тільки хочеш. Що тут дивувати? Березень є березень. На березень не можна нічого розраховувати. Ні, йо. Вітер створя дух. Да. І надух. Надме він ще. Але ж, то не бідоше. Це ж не травень місяць, а березень. Йому можна все. Ще зима в березні завжди було. Так що він сильно ненадійний. І буде бабі басейн. Господи, Боже мій. Залізеш весь. Чого ти радуєшся так? Ти ще щось зроби, потім покажеш, що ти зробив. Бо ти його вже місяць робиш. А куди ж її спішить? Ще льод, бачиш, рану? Льод тронувся. Когда я до тебя дотронулся. Дід, такий грамотний. Коли ж я до тебе дотронувся? Такий грамотний дід у кожусі, та такий грамотний. Да? Геш грамотний, якщо в кожусі. Да. Треба собі щось надівати. Та нічого лазить, як воно холодно, то холодно. Нема чого лазить. Та сиди. Да, от так, дід. Заховайся та й сиди, каже. Не фікша стача. Не фікша стача. Та, що його, лазить, як воно ще зима. Ох, вийдемо, як буде тепло, та й будемо загорати потім, а зараз толку. Не тронувся. Ти якось ще й всередину залазив, а я не вспіла тебе зняти. Хто? Та ти ж залазив усередину. Не залазив. Залазив, а я поки вийшла, то ти виліз якось. Рачки виліз, от не вспіла я тебе. Не вспіла я тебе прищолкнути. Так, ну все, з тобою не інтересно тут. Чого? Бо нічого ти ще не зробив. Холодно. Так що я тікаю звідси. Вийду, як буде тепло. Ти ще ж пленку не купила. Не? Так, дід, ти мені не тут не цього, не навішуй і не сказки не розказуй, а тікати треба, це ще чим швидше, чим лучше. Диви, що робиться вітром. Та ну його. Так, пішла я. Пішла я додому. Додому, бо це сонце, воно не сонце якесь. Гуляй, ти так гарно гуляєш. Ні, все, пішла я. Заходь. Ти чого гавкаєш на мене, га? Хай гавкає. Маленька собачка. А це дід іде нашій. Випустили вже його. Так, справився? Ох, і справився. Да? І щось опять привіз? Так, да, так. О, Боже. Щоб попробуй, щоб я не привіз. Ну, тебе щось довго не було наче. Тук, поки полялякали. Там нема нічого. Показуй, де є. Тут нема, а тут на скидай. Ну скидай, давай показуй. Та що ж я тут тобі буду. Та тут там темно кругом. Чого це темно? А тут саме видніше. Саме видніше можна побачити діда. Коротше, ще завтра поїду. Ти ще не все забрав? Посир, стягли. Понад кожуха зверху ще цього. О, Господи, не можна стягти з тебе його. Бо холодно ж. А що ж ти там випросив? Коротше, взяв молока, взяв сметани. І все. Взяв сиру на сирники. Оксана каже, вареники. Яку я вареники вже
Змовчу залип. Кажу, а сир давай на сирники. Чого? Можна ж цей, ліниві вареники. Бо сир чи вчорасі юдаїці. На сирники хороші. Таке на сирники, яке зараз собі буду робити. Кажу, то ну, давай і мені. А по свіжий сир, кажу, приїду завтра до тебе. Ага. Да, так що. Так. Ось молоко. Молоко. Ось сметанка тобі. Так. Хороша. Хороша, да. А це ще на сирники. Да. Да. Будуть і сирники. А завтра свіжий буде сир, бо вона сьогодні робить. Ага. А що ж казала, на пів кіла три ложки муки. І що? А тут пів кіла чи стільки? І яйця, ну десь так і є пів кіла. А яйця, звісно. О, і 23 яйця, а потім у муці обваляла і на сковородку. Да. Так? Да. О, так. А? Я не так робила, а тепер роблю так. Ну, а я що не так тебе робила? Кажу, а Людка наче так і робила. Ну а як іще робити? Я другий раз. Коротше, я як не забуду, то скажу. А, то це тобі так. Я наче не знала, як сирники зробити. Сметана то, буде. Сметана є, а сир жди до завтра, бо вона весь продала. Слава Богу, хай продає. Так, ну все. Я їй не сказав на базарі, щоб вона мені остала. Ага. Я думав, воно остається, сметана не сильно в ход пішла, то остала. Так, добре, пішли, бо я вже замерзла. Ну його все. Стільки ж можна мерзнути на цьому дворі. Що мався йти дощ, так пішов сніг. Ну нічого. Вологи буде багато. Зараз ще така пора. Це ще не весна. Прийде й тепло, буде волога, буде тепло. От тоді порадіємо. Он капає, капає, розтає. Сирість така. І цілий день моросить і моросить сніг мокрий. Ну, нічого страшного. Це дуже навіть добре. Все оце піде в землю. Те, що нам і потрібно. Красота. Нічого не скажеш. Хоч якось і незвичайно так. Сніг, як сміх на зеленому листі. Ох. Ще чуть-чуть би листочки були. Ну тоді нам снігу не треба. Хай він краще зараз буде. Так, а що можна? Сніговика можна зробити. Або саме краще сидіти в хаті. У теплому і чекати тепла на дворі. От саме кращий вихід. Нема чого щастати по такій погоді. Приготувала таке гарне. Ну, макарони молочні. Молодці. Що ж такі гарні макарони оті. Теплі покамись. О! А дід не йде і не йде. Де він оцього може бути в таку погоду? Щас вийду, подивлюся. Стільки ж можна його ждати уже. Совість надамочиш. Ну, щас піду вигляну. Де це можна ходити? Ага. Он вони ці сліди 45-ті. Ведуть. Щас по слідах. Десь на вулиці ведуть. І що там на тій вулиці? Як тут снігу по коліна кругом оце. Ох і снігу. Білого накидала зима. І вже вечір на дворі. А діда нема? Ох, повідкидав тут. Та тут далі не видно, куди сліди. Ну, не донизу. Нагору десь пішов. Украли діда.
Ну все. Украли в мене діда. Ще й не ніч. Ох і снігу, Боже. Так, я йду до хати. А він як хоче, то хай приходить. Ото так я йому й скажу. Так, нема тут що робити на цій вулиці. Треба тікати. До хати. Ото так, прийде. Прийде, думаю.